Мир Божий вам, брати та сестри. І що мають мир Божий, знаєш таке мир. Вітаю вас всіх любов'ю нашого Господа Ісуса Христа, мир вам. Господь пастир мій, я ніякої нестачі не матиму. Він покоїть мене на зелених луговицях, водить мене до води прихилів. Віддає душу мою, веде мене на стежки праведності раді імені свого. Коли піду навіть долини смертної тьми, радуюсь зла буде зі мною. Твій жезл, твій посох не заспокоїть мене. Ти приготував для мене трапезу при воді моїх ворогів. Намастив оливою голову мою, чаша моя то надмір пиття. Так милість, благодать буде супроводжувати мене всі дні мого життя. Я прибуду в домі Господнім повік. Ми вам звіщаєм радість. Ми вам звіщаєм радість. Ми вам звіщаєм радість, радість, радість у Христі. Ми вам звіщаєм любов. Ми вам звіщаєм любов. Ми вам звіщаєм любов, любов, любов у Христі. Ми вам звіщаєм мир. Ми вам звіщаєм мир. Ми вам звіщаєм мир, мир, мир у Христі. It's for me? Yes. Have a good day. Sure. Це правда. Написано, хлібом своєму жителі людьми, кожним словом, що ходить з Божих. Що написано? Спошу Господа Бога свого. Єдине, бо ж написано, Господи Бог свого, уклоняйся, жив до моєму укайся, Царство Небесне, їдь за мною, любові з лицями людей. Бажання Богу і Духу, молитві Царство Небесне, бажання смущені, не витішені, бажання лагідні, то нас спадкують вони. Бажання голодні, справні правди, вони будуть нагодовані, бажання властиві, бо милими не будуть, бажання щось серця, вони будуть бачити Бога, бажання миротворців, не снам, Божими ставлю, бажання вогню та правду, будь на Царство Небесне. Бажання виявлені, над вас будуть, блуд на вас наморювати всяке слово хреда мене, радіти все від сина, народу ваша велика на месах, підгнала прок, що були перед вами. Коли сірі землі, коли сірі землі, то ще насолити її. Вертайся наш наші, перші нові була виспана, тобто на німей висвіт розсвіту, не може сховатися місто, що стоїть неоховані гори, на палець світильника, що поставити її під посудного. На свічних світло, всім готовими, так ваше світло нехай світить перед людьми, щоб ви бачили ваші добрі діла, не поставляли ця ваша, що небі. Не подумати йому яру, на вас скончу пророк прийшов. Не раз прийшов, виконати, правді кажу вам, докуди ми земля не минеться, ані його одна, ні жодна, значить, закон не минеться, аж поки не збудеться все. Попрошу на месті заповіді, я ці кончі, тому не менш царство небесне, хто виконати, а вчить, то не стане велике царство небесне. Кажу би вам, коли правильність ваша не провищить праведності, книжників добре сейте, ви не війдете в царство небесне. Чули, що було старого, не казано, не бувай, тобі, біля мен судові. І, коротше, кожного гнівиться брат свого, віддай вже судові, скажеш брат ворога, віддай верховному судові, скажеш вони, віддай її гнені. Коли присеш ти до життівника дара свого, згадай, що брат щось має на тебе. Залиши дара свого життівником, іди перемирись перше з братом своїм, тоді повертайся, принес свого дара. Морить за своїм запитанням швидко, по ним дорозі йшти. Що до запитанням за дітей не віддав. Це ж прислужнику тебе не придав. Що візниці не вкинули, правді кажу, тобі не види звідти, поки не висити в саню ще лягав. Що лише казано, ніч не перелюбу. А я вам кажу, кожен подивиться на жінку з пожиливістю, то вже вчинив не перелюб серце своїм. Коли право око тебе спокушає тебе, що вибори кинуть себе, врачі тобі, щоб загинув десь вичисленням, аніж до янцю тіл твого кинене. Як правиця тебе спокушає тебе, єдиний кинуть себе, врачі тобі, щоб загинув один вичисленням, аніж до янцю тіл твого кинене. Також сказано, хто дружину свою відпускає, не дасть старость готової. Я вам кажу, кожен допускає дружину свою, крім провини спустив, то воділи перелік, бо хтось спущено береться, що перелік. Чули, що було стародавні наказане, не клянись неправдиво, великом к'ят свій перед Господом. А я кажу, не хрестися з усім. Ані небо на престол Божий, ні землею, ні жодні це, ані Єрусалимове місто царя великого, не клянись головою своєю. Бо навіть одні волосинки не можуть щинити білою, з чорною ваш слухай, так, ні, що більше не це ти лукаво. Чули, що сказано, око за око і зуб до зуба. Я можу не прийти від злого, коли вдари хто правочку, так само і другу, то що позивав забрати сорочку, віддай плаща йому, хто силувати, побуде пророчі на милі, і зі мною дві. То просто туди, то що позичить тебе, не відвертайся від нього. Чого сказано, люби свого ближнього, не свого ворога. Я можу любити ворогів своїх. Благословляйте тих, хто вас проклинає, тобі тим, хто навіть вас, моліться тих, хто вас переслідує. Що моти синами ця ваша, що небі, чи наказує сход сонця своїми добрими, дощ послання неправних і неправних. Коли ви любите, хто вас любить, яку нагороду ви маєте, мене саме ми такі роблять, коли вітаєте. Тільки братів своїх, то що особливо робить? Чи пане, чи так, зробити доскональний суна, Отець ваш небесний. Сергійся розставляє свою милостиню, прийми, що бачили вас, а ні, то не матиме нагороди від Отця вашого, що в небі. Тож, коли чуєш ти милостиню, зроми про себе, що робить його смір, писано, та вулиці, що бачили люди, правді поживав, не мають вже нагороду свою. Коли ще ж милостиню, знати по ліву рукатку, що робить правиця твоя, щоб таємна була твоя милостиня, а те, що бачиш таємне, не тобі явно. Як молитись, тому ти тіло сміри, щоб доставати молитися, писано, на бахець, що бачили люди, правді поживав, не мають вже нагороду свою.
І коли молишся, йди у комір, що не зачини свої двері, повися оце все, що в таїні, те, що почти явне свій явно. Ось, наприклад, це зайві чи погані. Коли мені вони будуть висловлені на своє веломовство, тож не бавляйся, і ми знаєте, ваш небесний, що ви потребуєте, що ніж ваше прохання, ваш моліться так. Отче наш, що ваш небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство, нехай буде воля Твоя, на небі. І наш день нам сьогодні, пістим до вини, що ми вчимо винуватцям нашим. Не один з пропованням, визвав нас від лукавого, Твоє царство і сила слава віки. Амінь. Богиня, просто пророки їхні, просимо вам, небесний Отець, коли ви не будете рівня прощати, десь ваш небесний, просимо пророків ваших. Просто не буде сумніву, чи лицемірів, вони безміють обличчя свої, чи бачили люди, що посів вони брають брать кожував, не мають вже на роз свою. Ти коли посиш на мастицьку голову за своїми іще, то посив вони людям мацають своїм, що в тайні отечі постаєвний десь явно. Не складайте скарби собі на врід, не щеміть та режати, злодії підкопися обрадають. Дайте ж собі скарби на небі, мені жах не нищити, злодії до них підкопися не крадуть, без скарб на серце твоє. От своє тіла, тож коли буде здорове, то світло буде світло, коли око лихе було, світло буде темне, тож коли світло, що буде темне, така ж велика темрява. Ніхто до вам потім служити не може. Бог буде зненавидити, друг буде любити, або буде триматися одного, другого з них, хто не може Богові служити мамоні. Я ж там кажу, не журіться про життя своє, кажучи, що ми будемо їсти, що ми будемо пити, не про тіло своє, що ми здягнемось. Чи ж найбільше її життя відводять тіло. Прийде так і небесне, якщо не сіть, не жнуть, не справді колоні, та про те ж небесний отець і годує, чи ж ви не поета вручніше до них. Хто ж з вас, коли журиться, зможе додасть росту на рік одного. І про, якщо ви хочете змінити перевій ідеї, як зростають, вони на шині прийдуть, але що сам Соломон у всій славі свої не одягся так, одна з них. Коли Бог привів траву, чи сьогодні сіє, до терпечку дається, Бог так задягає, скільки краще тягне вас маловірні. Чи ж там кажу, не режіться про життя своє, що ми будемо їсти, що ми будемо пити, не причили свою, що ми тягнемось. І всього того погано шукають, але знаєте, що десь ваш небесний, що всього того ви потребуєте, шукає найперше царство Боже правди. Все ж це вам додасться. Тож не режіться про завтрашній день. Завтрашній день сам про себе потребується досить не кожного дня свого клопоту. Не судіть, що вас не судили, бо ким судити буде, ким що судять вас, якою мірою буде мірою, такою відмірять вам. Чого ви ці брати заску, бач, колоду у власному оці не чуєш? Як скажеш, брат, вода, я вийму заску, з ока твого, коли колода у власному оці, але це міряє, вийме першу колоду у власного ока, потім бачу, коні заску до братового. Не кидайте свідок сам, не розбайте перед своїх присвинь, щоб вони розповідали к нам своїм, вернувшись, не розшматували вас. Просіть і будемо дано шукайте, не стукайте відчинень, вам кожен просить держи, хто шукає, знаходить, хто стукає відчинень йому. Що у вас є людина, що подасть своїм сильними камені, коли хліб просити він, або коли рибу посити, подасть йому гадину. Тож, як ви бувши риб, добрий рис, дітям давати, скільки ж більше Отець ваш Небесний, дайте потрібно, то просити вам нього. То що бажаєте, щоб вчинили вам люди, саме ще ви, Бог, цьому законом пророків. Ось з ним ритму. Про стару вроду, що подорожчі, де погибрі, на нього доходять. Сніть вроду, скажуть гроші до життя і мало такі новоті. Говориться всіх пророків, що приходять до вас у дощі ввечі. Передники жовуки, по їхніх плодах ви знаєте їх. Бо хіба ж виноград не дернині збирають фіг, батьків. Кожне дерево добре, плід добрі, дерево зле, плід лихі. Може дерево добре, плід лиховні, дерево зле, плід добре, плід. Всяке ж дерево, що добре народу. Зробиться догоні, питають, хто ж по їхніх плодах, ви знаєте їх. Кожен каже мене, Господи, Господи, Царство Небесного, той, хто виконує волю Отця мого, що на небі. А то прийде мене того дня і скажуть, Господи, Господи, хіба не м'яв, ми прокували, не м'яв тим демонів, ми гоняли, не м'яв тим чудо велике творили, і мовшую тоді, я ніколи не знав вас, і в мене всіх причин беззаконня. Бо той чоловік, що слухається, в кінці виконує, і чоловіка розумно, що світів, а на камені, лино зливо, родиться річки, болезні леця, і вони кинулися і не впав, на камені був він заснований. Той чоловік, що слухається, в кінці велик не виконує, потім чоловіка не бачено, що світів, збудував на піску, лино зливо, родиться річки, болезні леця, і кинулися і не впав, велика була труїна його. Нехай буде Отцю все благому хвала, Господня любов нас від смерті спасла. Алілуя, честь і слава, Алілуя, горі, Алілуя, честь і слава, Бог з нами, амінь. Благодать Господь наш, Боже, ставить Бог, Отця і Спільниця, Духа, всіма нами, амінь. Всіма з Господом. Переконання, гейнемо на паланчку,